Український Оскарівський комітет обрав фільм від України на кінопремію Оскар. Ним стала робота режисера Сергія Лозниці Донбас про це комітет повідомив на своїй сторінці в Фейсбуці. Картина візьме участь у номінації Найкращий фільм іноземною мовою. Стрічка розповідає про події на сході України у центрі уваги фільму Люди, котрі вимушені пристосовуватися до життя в умовах, коли розпадаються інститути влади, сімейні та професійні зв'язки. Зйомки епізодів Донбасу розпочалися на околицях Кривого Рогу у лютому 2018 року. Сценарій заснований на документальних матеріалах. До створення кінокартини долучилися також Німеччина, Франція, Нідерланди та Румунія. Світова прем'єра фільму Донбас відбулася на Канському кінофестивалі. Там же режисер Сергій Лозниця отримав нагороду особливий погляд за найкращу режисуру.